Сьогодні ми розберемо надзвичайно цікаву та сміливу концепцію. Знаєте, часто історія здається таким собі набором розірваних епох, але в цьому розборі матеріалу ми побачимо зовсім інший аргумент, що українська історія – це насправді абсолютно безперервна нитка, яка тягнеться від найдавніших цивілізацій аж до сучасної держави. І що найкрутіше, ця теорія спирається не на якісь абстрактні ідеї, а на конкретні фізичні артефакти з Нетішинського краєзнавчого музею. Давайте простежимо, як звичайні побутові речі допомагають автору вибудувати цей міст через тисячоліття. Ідея тут починається з дуже глибокого філософського підходу. Джерело цитує: «Історія – це велике кладовище пам'ятників». Звучить, можливо, трохи похмуро, правда? Але суть у тому, що пам'ятники тут – це не лише величні статуї. Це звичайні горщики, прикраси чи знаряддя праці, які фізично фіксують життя цілих держав. Автор пропонує нам дивитися на ці вцілілі артефакти як на безпосередніх свідків, завдяки яким можна відстежити дуже глибоке родовидне коріння. Отже, коротко про те, як ми сьогодні рухатимемося. Спочатку поглянемо на музей як на головного свідка, потім розберемо символи безперервної спадщини, давню писемність і дипломатію. Далі простежимо саму еволюцію Русі України і насамкінець торкнемося того, як ця історія протистоїть сучасним міфам. Частина перша. Музей як свідок. І тут ми одразу переходимо до фізичного фундаменту цих заяв – колекції Нетішинського краєзнавчого музею на Волині. Власне, чому саме цей музей? Автор робить акцент на абсолютно конкретних місцевих знахідках. Візьмемо, наприклад, так звані здвоєні глиняні посудини. Джерело підкреслює, що традиція ліпити такий парний посуд тягнеться буквально з епохи Трипілля і, увага, використовувалася в побуті аж до 19 та 20 століть. Тобто культурні практики нікуди не зникали безслідно, вони дивовижним чином плавно перетікали з кам'яного віку в сучасність, зберігаючи свою суть. І ця ідея йде ще далі, на прикладі дідуха. Для багатьох сьогодні це просто красива різдвяна прикраса з пшениці, але в матеріалі він розглядається набагато глибше, як духовне уособлення пращура роду. Зіставляючи це з концептами так званої Велесової книги, автор стверджує, що дідух буквально і духовно сплітає генетичні лінії в одну велику родину, точнісінько, як сплітаються ці колоски. Це такий собі живий символ нерозривності поколінь. Переходимо до другої частини – символи безперервної спадщини, де ми відстежимо тисячолітню історію рівнокінцевого хреста. 18 тисяч років. Просто давайте на секунду усвідомимо цей масштаб. Автор матеріалу оперує саме цією цифрою, коли говорить про найдавніші меандрові орнаменти мізинської культури, що існувала на цих теренах. І найцікавіше те, що ці самі візерунки пізніше ідеально збігаються з класичною українською вишивкою та керамікою. Тут вибудовується просто неймовірна хронологія. Рівнокінцевий хрест, за словами автора, мандрував через незліченні покоління. Від посуду часів Трипілля, через античну Скіфську імперію, далі до Київської Русі, і він дожив прямо до сучасної геральдики Волині. Ідея полягає в тому, що це один і той же самий знак, який передавався з рук в руки крізь віки. І тут є дуже важливий нюанс. Спікер стверджує, що цей рівнокінцевий хрест у колі – це фундаментально дохристиянський символ, це знак справедливості та північного походження. Джерело наводить приклади того, як його запозичували інші культури. Згадуються, наприклад, давні перси-ахеменіди, які нібито зображали такі хрести на своїх щитах, і їх навіть називають першими хрестоносцями, що вийшли з цих земель. А згодом цей символ цілком природно пережив і козацьку епоху, маючи власне незалежне коріння. Частина третя – давня писемність та дипломатія, або ж скіфські докази. Тут розбиваються популярні стереотипи. Матеріал серйозно кидає виклик уявленню про давні племена як про якихось ізольованих кочівників. Аргументи звучать дуже цікаво. Згадується Геродот, який писав про скіфського філософа Анахарсіса. Далі йдеться про активну дипломатичну переписку скіфів із греками та персами. А логіка проста. Якщо є дипломатія, значить була й писемність. Додайте сюди згадки про протокириличні написи та так звані тамги, глибокі філософські та геральдичні знаки місцевих еліт, які використовувалися задовго до появи звичних алфавітів.
І отут виникає абсолютно закономірне запитання. Якщо ці землі здавна населяли такі розвинені племена з різними іменами, то як усі ці розрізнені античні етноніми взагалі еволюціонували в єдину сучасну ідентичність Русі України? Відповідь проковує четверта частина нашого розбору – еволюція Русі України від скіфів до козаків. Концепція джерела тут базується на зміні назв, за якими стоїть один народ. Пропонується розглядати це так. В античності місцеві жителі називали себе скіфами, сарматами чи аорсами. У середньовіччі за часів Київської Русі закріплюється самоназва русини. А вже в модерну епоху з'являються козаки та українці. Спираючись на історичні тексти того ж Костянтина Багрянородного, автор доводить, що це просто логічний, безперервний ланцюг спадковості. Окремо виділяються ті, хто цю ідентичність оберігав у складні часи. Князі Острозькі були некоронованими королями Русі України, зазначається в матеріалі. Ця могутня династія з Волині зіграла буквально стрижневу роль у збереженні культури та державності в епоху Великого князівства Литовського та Речі Посполитої. А ось факт, який дійсно вражає. Посилаючись на наукові статті з музейних каталогів, спікер розповідає, що місцева українська знать, зокрема Гедеміновичі, ще у 15 столітті приймали в себе з'їзди європейських монархів. Це подається як історичний прецедент, такий собі ранній прототип сучасних європейських союзів, і біля його витоків стояла саме місцева еліта. І нарешті частина 5. Історія проти сучасних міфів. Саме тут автор робить дуже різкі геополітичні висновки. Джерело проводить дуже безкомпромісне порівняння. З одного боку ми бачимо Нетішинський музей, колекцію автентичних артефактів, знайдених безпосередньо у своєму регіоні, що підтверджує справжню місцеву історію. З іншого боку, різко критикується Московський історичний музей. Його колекція описується як штучно зліплена з того, що було вивезено з чужих територій, від трипільських глечиків до скіфських знахідок. Ми тут просто транслюємо позицію автора, який вважає це ілюстрацією привласнення чужої спадщини. Які ж висновки робить спікер з цього протистояння наративів? За його словами, саме ігнорування цієї глибокої історії і призвело до сучасних конфліктів. Супротивники, мовляв, спиралися на хибну ілюзію, нібито українське минуле не має міцного коріння. Хоча насправді, як зазначається, лідери Київської Русі історично сприймалися на абсолютно рівних із візантійськими імператорами. Тож головний меседж автора – усвідомлення власної безперервної історії – це критична умова для виживання нації. Що ж, ми простежили величезний шлях від кам'яного віку до сучасної геополітики. Але давайте повернемося до тієї самої думки з початку розбору. Якщо історія – це справді кладовище пам'ятників, то варто запитати себе, а які артефакти створюються просто зараз? Що саме опиниться в музеях майбутнього, щоб визначити наратив нашої епохи через багато століть? Це точно те питання, над яким варто задуматись. Дякуємо за увагу і почуємось у наступних розборах.